Моделювання монітору. Встановлюємо одиницю виміру на сантиметри. Далі створюємо бокс за наданими розмірами. Довжина 54 сантиметри. Висота 34 сантиметри. Ширина 4 сантиметри. Та натискаємо кнопку створення. Розгортаємо видовий екран перспектива за допомогою комбінації клавіш Alt-W. Активуємо прив'язку оберта. Встановлюємо крок. Наприклад, 45 градусів. Та відповідним чином обертаємо заготовку. Для скруглення углів преобразуємо стандартний елемент у editable poly, після чого активуємо режим Edges. Натиснемо клавішу F4. Виділимо одно із ребер і натиснемо команду Ring. Змінимо колір на більш нейтральний та скористаємося командою Chamfer. Надамо сантиметри та кількість елементів. П'ять. Окей. Далі розділимо поверхню екрана на декілька частей. Для чого в режимі Edge виділимо бокові з зажатим контуром та надамо команду Connect. Ось таким чином, приблизно. Окей. Далі виділимо ці грані в режимі з вимикненим пропорцом Ignoring Backfacing та розділимо за допомогою команди Connect ще раз. Ось таким чином. Переходимо в режим полігонів, виділяємо середній та користуємось командою Insert. На 1 см. Далі користуємось командою Bevel Fast.
з від'ємними значеннями. Мінус один сантиметр. Окей. Активуємо команду переміщення та з зажатою клавішою Shift зміщуємо трошечки на себе і створюємо Clone to Object. Клонування – новий об'єкт. Вертаємося в режим редагування. Виділяємо новий об'єкт. Ось він. Та надаємо ім'я екран, наприклад. Для створення ніжки виділяємо монітор, підписуємо його. В режимі грані виділяємо дві ніжні. Та надаємо команду connect. На дві частини з параметром мінус 50, наприклад. Окей. Перемикаємось в режим полігонів. Виділяємо цей полігон та видавлюємо його на довжину 5 сантиметрів. Активуємо далі команду фаска з параметрами. Два сантиметри та один сантиметр відповідно. Виходимо з режиму редагування полігонів. За осю Z виділяємо всі елементи та за осю Z трішечки вище піднімаємо монітор. Перемикаємось на видовий екран топ від згори та створюємо в стандартних геометричних примітивах циліндр. Надаємо циліндру наступні розміри. Радіус 13 см. Перемикаємось на видовий екран Left. Та надаємо товщину 3 сантиметри цьому елементу, кількість сегментів 1. Перемикаємось на вид згори. Та встановлюємо
з допомогою прив'язки до півоту. Ось таким чином всі об'єкти. Перемикаємось до виду з перспективи. Та трішечки видвигаємо цю ніжку. Товщину ніжки ставимо 2 сантиметри. Надаємо команду на циліндр меж смус. Вибираємо метод Subdivision Quad. Зробимо задню частину. Переключаємось в режим полігонів. Це видаляємо зайві елементи, активуємо бордер та закриваємо цей отвір командою cap. Після цього в режимі полігон, наприклад, використовуємо команду bevel face з параметрами 1 см, мінус 1 см. Далі використовуємо команду insert з параметром 7 сантиметрів. Далі скористаємось командою FastCabel. З параметрами 2 сантиметри на мінус 1 сантиметр. На відовому екрані виду зліва відцентруємо потрібним чином підставку. Та згрупуємо цей елемент. Низькополігональна модель монітору готова.